Пане головуючий, шановні депутати, шановні журналісти, перше хотів привітати вас зі святом рівноапостольних Кирила і Мефодія, побажати вам здоров'я і мудрості. Дійсно, правий колега, що не в найкращих умовах працює, менше з тим. Я сьогодні, от вчергове тримаючи в руках цей набір роздрукованого паперу, який називають генеральним поданням генерального прокурора на притягнення мене до кримінальної відповідальності, я його не можу назвати поданням, тому що це макулатура, це юридично безграмотне, це абсолютне сміття. Ми бачимо, що генеральний прокурор сипе кожен день оце сміття, абсолютно юридично пусте, просто з метою політичного шантажу. Те, що робить Юрій Віталій, це банальна помста. Я взяв з собою роздруківки голосування за призначення на посаду генерального прокурора України Луценка Юрія Віталійовича. Тут кожен з вас може переконатися, що фракція Радикальної партії, я в тому числі, голосували проти. Я особисто і лідер Олег Ляшко виступали на цю тему і закликали зал не голосувати. Тому що це абсурд призначати генеральним прокурором України особу без юридичної освіти. Скажіть, будь ласка, хоч один суд присутніх готовий своїх дітей віддати, не дай Бог, на операцію хірургу, який не вчився в медичному університеті. А генерального прокурора у нас, виявляється, так назначати можна. І я думаю, що багато колег шкодують про те, як вони помилилися, і розуміють, наскільки це смішно було б, якби не так соромно, коли Генеральну прокуратуру України очолює людина абсолютно нефахова. Тут вчора пан Довгий вибачався за те, що голосував за призначення Луценка. Я скажу більше, він не просто голосував, він ходив по залу і домовлявся, збирав голоси. Мені вибачатись немає за що. Я голосував проти. Я публічно виступав і нашій команді Радикальної партії. Ми всі бачимо про те, що абсолютно це стає абсолютно чітким, абсолютно очевидним, що це зараз банальна помста, це спроба політичної дискредитації і мене особисто, і нашої команди. Ми бачимо про те, що просто банально Юрій Віталійович мстить фракції Радикальної партії, яка не голосувала ні за антиконституційний закон, який дозволив обирати генеральним прокурором особу без юридичної освіти, ні за призначення Юрія Луценка генеральним прокурором, ні за ініційовані ним драконівські зміни до кримінально-процесуального кодексу, які дають тиранічні повноваження прокуратурі, які позбавляють багатьох прав захисту, себто адвокатів. Задовго до подання на притягнення мене до кримінальної відповідальності я особисто і вся фракція Радикальної партії підписалася за відставку генерального прокурора Юрія Луценка з тих причин, що стає очевидним, що саме Генеральна прокуратура і її керівництво блокують розгляд подання на злочинців режиму Януковича, Бойка і Льовочки. На подання на Бойка готове було ще Пришоків. І тобто ми бачимо факт банальної помсти. Неодноразово і до мене, і до моїх друзів, і до колег, які зі мною спілкуються близько, і в першу чергу найчастіше до нашого лідера, до Олега Ляшка, приходили ті чи інші ходоки, гінці від Юрія Віталійовича, пропонуючи домовитись. Очевидно, пане генеральний прокурор, ви розраховували. Чи Олег Валерійович прийде до вас домовлятися, чого ви дуже хотіли, ви хотіли ручну фракцію договороспособну, чи за його спиною прибіжу до вас на поклон. Я того бути не могло і того ніколи не буде. Дійсно, Національне антикорупційне бюро розслідувало справ провадження щодо мене. Я виходив на всі допити в НАБУ і просив би звернути увагу. Це дуже показовий момент. Чому тут зараз, до речі, немає спеціалізованого антикорупційного прокурора пана Холодницького? Ні НАБУ не збирається мені підозру вручати, ні САП не робило на мене цього разу подання. Холодницький не хоче перевищувати свої службові повноваження, що робите, Юрій Віталійович, зараз, наприклад, ви. Що взагалі відбувається? Я хотів нагадати, особливо шановним журналістам, тому що забулося, я є рекордсменом, я внесу це обов'язково цю унікальну по-справжньому колекцію і свою декларацію. На мене вже третє подання Генеральної прокуратури. Перше робив Шокін. По 8, здається, епізодах, і Юрій Віталійович був тоді як голова фракції БПП публічним адвокатом цього подання по абсолютному безпреділу. Нічого довести по жодному епізоду не змогли.
Шокін відкликав нібито, що є ще щось нове на доопрацювання і доопрацьовують до сих пір. Жоден з цих епізодів шокінських ще, які ви, Юрій Віталійович, публічно захищали, жоден з них ви мені пред'явити не можете. Воно все пусте. Так само, як і друге подання, про яке ви заявили 5 днів, нікому не показуючи, його не було, потім відкликали. І так само, як третє подання, яке абсолютно пустопорожне. Зверніть увагу, щоб не просто, щоб уникнути маніпуляцій. У мене, на жаль, немає юридичної освіти. Мені її бракує, тому я вчуся. Я зараз є студентом другого курсу юридичного факультету. Я просив би, тут багато людей є фахових. Можливо, хтось з вас не читав, зверніть увагу. Подання про притягнення, значить, розглянувши матеріали кримінального провадження номер такий-то від 20.06, а подання уже 21-го. Це за один день нібито розслідували справу. Ви розумієте, який це бред? Ви розумієте, наскільки це все висмоктано з пальця, якщо навіть полінувалися почекати якийсь час, отак, вибачте, як кажуть, без паліва, за один день нібито розслідували. Може, зразу без суда і слідства? Це знаєте, що нагадує? І це, в першу чергу, вас особисто стосується, Юрій Віталійович, і ваших найближчих підлеглих, особливо пана Столярчука. Ви зараз ГПУ абревіатуру можна уже по-інакшому розібрати. У нас ГПУ – це не Генеральна прокуратура України. У нас ГПУ – це головне політичне управління як часів Вишинського. Ви зараз, намагаючись дискредитувати радикальну партію, ви намагаючись здобути певний політичний капітал, всі знають, що у вас президентські амбіції. Правда, поки що не вдало, тому що 1% населення України довіряє Генеральній прокуратурі. 99% громадян України вам не довіряє. І довіряти і 1% не буде, дивлячись на цей безпреділ, який ви чините. І зараз ми бачимо, що абсолютно чітко висмоктане з пальця подання, де, наприклад, тут згадував, тут я уважно вас слухав. По-перше, Юрій Віталійович, ви сказали, що мій дід Карпюк Федір, прадід Карпюк Федір Олексійович, який проживав в Івано-Франківській області, так сталося, я мав щастя знати свого прадіда. Він ніколи в житті не виїжджав за терени нашої рідної Рівненщини. Він жив в Радіславці, потім в селі Новоукраїнка. У мене є близькі родичі в Івано-Франківщині, але прадід цей точно там не жив. Далі, спадщина в мене в першу чергу від мого діда рідного, достатньо відомого радянського композитора Валерія Івановича Лозового. Я, на жаль, моя родина недоотримала всю спадщину. Я звертаюся до Генеральної прокуратури з проханням захистити мої права, оскільки я не можу приїхати на суд, це місто Москва, оскільки там буду, зрозуміло, що там буду позбавлений волі в силу своєї позиції в 2014 році. Далі. Шановний Юрій Віталійович, ви розказували, що нібито оцінили, що начебто оцінили задеклароване мною майно по нібито мінімальному, оскільки визначити не могли, 121 тисяча 800 гривень. Покажіть, будь ласка, крупним планом. Тут перелік майна. Тут не все задеклароване майно. Тут, наприклад, немає мого партійного квитка. Я декларував ті речі, які вважаю цінними для себе. Ті, які колись будуть аукціонними, так само, як колекція подань на мене на арешті притягнення до кримінальної відповідальності. Два від вас, одне від Шокіна. Я вважаю свій партійний квиток для себе цінністю. Чого його тут немає? Я думаю, що він дорожче буде коштувати, чим більшість тут речей. Я розумію, що, можливо, для вас партійний квиток не цінність, бо ви кожні вибори йшли від іншої партії, постійно міняли свою політичну позицію. Для мене це цінність. У мене партійний квиток номер 2. Я цим горжуся. 6 років тому на першому з'їзді радикальної партії цей партійний квиток отримав. Чого його тут немає? Далі. Юрій Віталійович, ви згадували мощі і оцінили їх 121 тисячу 800 гривень. Я розумію, що для вас, як для людини комуністичного походження, не зрозуміло, як це мощі можуть бути цінністю, але все-таки майте повагу до віруючих, до почуттів віруючих людей. Оцінювати безцінні мощі в якусь суму вашими псевдоекспертами – це святотатство, це комуністичне кощунство. Я закликаю вас до 10 хвилин іти пішки, вклонитися цим мощам Свято-Феодосійського монастиря, яким я їх подарував, і покаєтеся за те, що ви говорите неправду, покаєтеся за те, що ви чините політичні репресії, покаєтеся за те, що ви чините тиск. Далі. Шановний Юрій Віталійович, ви мене звинувачуєте нібито в несплаті військового збору за усі роки мого життя. Ну, ви хоч би прочитали про те, що військовий збір був введений в 2015 році. І знаєте, навіть якби я не сплатив військовий збір, хоча я його завжди справно сплачую з тих часів, відколи ця законодавча норма є, мені все-таки не соромно, що ми з лідером, з нашою командою, з самих перших днів, з кінця лютого 2014 року, допомагали.
допомагали. Першим добровольцям ще навіть батальйонів не було. Були чорні чоловічки, які їхали на схід захищати країну. Потім допомагали батальйонам Азов, Шахтар, Свята Марія, Київська Русь, в Луганськ-1. 72-й бригаді, 30-й бригаді, батальйону «Горинь» нашому рідному Рівненському. І я цим горжуся теж. Скажіть, будь ласка, кому допомагали ви? А я розкажу, як допомагає Генеральна прокуратура на чолі з Луценком добровольців. Ви замість того, щоб саджати сепаратистів, ви саджаєте українських патріотів, саджаєте добровольців, які зі зброєю в руках захищають мирний і спокійний Київ, захищають в тому числі парадокс і вас теж. В тому числі тут зараз присутня пані Ярослава, дружина одного з добровольців Володимира Гроцкого, якого, поручителем якого я був, як і десятки інших добровольців. Так от, суддею на тому засіданні була суддя Літвінова. Провину Гроцкого доведена не була, але у нас суддею Літвіновою був конфлікт, вона зверталася в Національну поліцію проти мене. Оця псевдоперевірка ДФС, де від ліхтаря, вибачте, де просто придумавши, понаписували, що скільки коштує моє майно, дозвіл на цю перевірку надавала суддя Печерського районного суду Літвінова, що є безпосереднім конфліктом інтересів і вчергове підтверджує юридичну безграмотність подання в цілому і, вибачте, вашу особисту. Далі. Коли ви намагаєтесь своїх політичних опонентів звинуватити невідомо в чому, то я хотів нагадати про те, що 7 вересня 2016 року, от я взяв з собою публікацію, ви заявили про те, що ви будете вимагати зняття недоторканності з депутата від Опоблоку Миколи Скорика, який особисто керував тітушками, які калічили активістів Одеського Євромайдану, які били журналістів в лютому 2014 року. Скорик на той момент був головою Одеської обласної ради. Ви про це заявляли, підтверджували, мали, що маєте всі докази. Пройшов уже майже рік. А де ж подання, Юрій Віталійович? Нема ніякого подання. А тепер я мушу ще раз вернутися до тих роздруківок стенограм голосування, які я з собою взяв. Ініційовані Луценком зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Ці драконівські, антиадвокатські, пропрокурорські, які я згадував, і радикальна партія голосувала проти. Відкриваємо, як голосує фракція, якій перебуває пан Скорик. Я за себе скажу. Бачимо, що Скорик голосує за. Ми бачимо абсолютно чіткий договорняк. І ви, пане генеральний прокурор. Ми не зупиняємо. Ви перетворюєте політичний клуб ці речі. Пане Арешонков, це політична справа. І ви добре знаєте, що вона політична. Не лукавте, ви зможете сказати. Можна я переформулюю запитання? Я говорю якраз по темі. Андрій Сергійович, одну секундочку. Єдине прохання до вас. Менше згадуйте ваших колег. Добре? Дивіться. Оця ситуація абсолютно показова, тому що якраз того і хоче, я мушу повторитися, Юрій Віталійович, щоб як і згаданий колега, який керував тітушками, це говорить про те, що ви, Юрій Віталійович, берете відповідальність за пролиту тоді в Одесі кров журналістів і українських патріотів, в яких ви ненавидите, я взяв ваше інтерв'ю, де ви говорите, я вважаю, що у пані в кожному случаї нельзя возраждати. І по собі знаю, коли ви були міністром внутрішніх справ, як мене і присутнього тут колегу Лінька за антикомуністичну акцію, ваш Беркут бив кійками по спині, як мені тут в Печерському РУВД 10 років тому робили за вашою вказівкою ласточку. Я знаю, що ви ненавидите українських патріотів, але ви менше з тим хочете, щоб з ними мати якийсь діалог. Такі, як ви маєте з сепарами, якими ви даєте своїми діями інтелігенцію. Ви хочете, щоб ви були ручними. Ви хочете, щоб ми домовлялися, щоб ми бігли до вас на поклон. І ще хотів Юрій Віталій сказати. Я уважно слухав ваші обвинувачення щодо моєї декларації, вона в мене є з собою. Але я також взяв, Юрій Віталійович, вашу декларацію. Вас теж, так само, як моїй, не вказана вартість майна. Ви, очевидно, не знаєте, скільки воно коштує, але майна вас незрівняно більше, ніж у мене. Тут два показових моменти. У нас є відеозапис. Якщо, шановні колеги, члени регламентного комітету не хочуть, щоб ми його продемонстрували, я продемонструю. Якщо хочете зекономити ваш час, ми його сьогодні оприлюднимо все одно в інтернеті. Програму дозвольте, я завершу. Я з повагою ставлюсь до вашого часу, Павло Іванович і члени комітету. Павло Васильович, приношу щирі вибачення. В програмі «Інсайдер» по ICTV генеральний прокурор Юрій Луценко демонстрував свою колекцію холодної вогнепальної зброї.
Ось ваша декларація, бачимо, рухоме майно. Ювелірні вироби, книжкові шафи, одяг, сумка Шанель, сумка Діор. Що тут тільки немає, колекція картин, годинник Кулісснер, там він здається на вас зараз, годинник Бріге, колекція книг 19-го століття. А де ж зброя? Де ж зброя, яку ви показуєте? Генеральний, не перебивайте, будь ласка, і не тикайте, будь ласка, я з вами Гусейн Пас, Юрій Віталійович, я не ваш підлеглий. Якщо у вас нема поваги до мене, майте повагу до українського парламенту. Андрій Сергійович, прошу, я хотів би зараз зробити політичну заяву. Ми підготували. Андрій, дві секунди. Андрій, почекайте дві секунди. Я нікого не перебував. Дві секунди, будь ласка. Ну, я головуючий, тому можу вас зупинити на дві секунди. Я прошу всіх присутніх утриматися від обміну репліками і дотримуватися того порядку розгляду, який зараз є. Прошу, в тому числі, Юрій Віталійович. Юрій Віталійович, також прошу не переходити на фамільярності у спілкуванні з народними депутатами, звертатися до них на ти. Вас, пане Андрію, прошу дотримуватися того порядку, який визначений комітетом, і спробувати це зробити стишніше, ваш виступ. Дякую. Так, але дякую, Павло Васильович, але я нікого не перебивав, на відміну від шановних колег і на відміну від Юрія Віталійовича. Я взяв з собою і хотів би зараз зробити заяву для журналістів. Я зробив заяву про кримінальне правопорушення. Звертаюсь до Національного антикорупційного бюро. Це моя заява директору НАБУ Артему Сергійовичу Ситнику з приводу злочину, який вчинив генеральний прокурор, приховавши своє майно, конкретно колекцію холодної зброї. Але є ще цікавіше. Тут згадували там генеральний прокурор моїх рідних і майно. Я знайшов дуже цікаву річ на нашій рідній Рівненщині, до речі. От генеральний прокурор Юрій Віталійович Луценко, який все життя в політиці або сидить в тюрмі, декларує будинок 859 квадратних метрів. Від собі, 859 квадратних метрів. Коли журналісти, в тому числі, можливо, тут присутні, фіксували вас там, ви спочатку казали, що це не ваш будинок, потім, що ви його орендуєте, потім виявилося, що ви забули, що орендуєте його громадянин Порембіка Степана Васильовича, який є вашим тестем. Ваш тест, якому 75 років, який 12 років на пенсії, який все життя працював на Дубинській автотранспортній базі, не міг фізично заробити це його зарплати за 1000 років. Тому я просив би Національне антикорупційне бюро теж звернути увагу і закликати вас до моральних цінностей. Все-таки не гоже старшу людину, навіть родича, плутувати в свої корупційні схеми. А тепер саме головне, що хотів сказати на завершення. Як писав наш класик, за волю народу, за її права, не страшні кайдани, солодка тюрма, бо вільного духу не скутив кайдани. Я нічого не боюсь, я знаю, що правда на нашому боці, я думаю, вся країна переконується остаточно про те, що ви просто на замовлення вашого кума Порошенка, за його командою виконуєте політичну розправу, намагаєтесь дискредитувати нашу команду, насправді дискредитуєте себе, ви займаєтесь політичним шантажем, ви досі, можливо, надієтесь, що чи я до вас на поклон за спиною Ляшка прибіжу, чи пан Олег буде з вами домовлятися, того не буде, Юрій Віталійович. Шановні члени комітету, прошу вас підтримати подання на притягнення мене до кримінальної відповідальності. Я людина чесна перед Богом і перед законом. Я хочу в суді довести політичну мотивованість, юридичну безграмотність, абсолютно неадекватність подання проти мене. Дякую вам, слава Україні!